Марії. Ти загнібила наш рід. Щось сидить у тобі. Твої рідні кажуть, що тебе мордує біс. Якщо в мені якийсь біс, то це від народження. У тобі немає бісів. Марія з Магдали. Така воля Божа. Чого їй не можна з ним? Люди нас осудять. Жінки такі інакші, що й наука для нас інша. Іноді буває відчуття, ніби я не тут. Оце відчуваєш у єдності з Богом. Досі ніхто ще не питався про це. Жінки бояться приймати хрещення з чоловіками. Іди до них. Моїми руками стань. Несправедливо, що він обрав саме тебе вести нас. Я бачу, ти любиш мого сина. Тоді готуй себе, як я готую. До чого? До втрати. Царство Боже не продається і не купується! Його не можна тут залишати. А далі все буде так, як хоче від нього Бог. Марія, ти свідок мій. Я буду з тобою до кінця. Більше ніколи не говори від його імені. Якщо ми не змінимося, то й світ не зміниться. Я не збираюся мовчати. Я докричусь.